Вітати хороших людей завжди приємно, а таку чудову людину, як ти, Еріка, вдвічі приємніше. Сьогодні з днем народження тебе вітають твої друзі з міста Броди. Щиро бажаємо, щоб у тебе завжди було всього вдосталь – посмішок, успіху, любові, вірних друзів, геніальних ідей та цікавих занять. А головне, щоб у потрібну хвилину в тебе завжди було те, що тобі дійсно потрібно. Цей святковий день бажаємо щасливого сьогодні і радісного завтра, красивих мрій і їх здійснення. Подорожуй країнами щастя, лети до успіху, кохай усім серцем, долай будь-які труднощі, завжди знаходь своє місце під сонцем. Нехай завжди на тебе чекають неймовірні пригоди, чудові подорожі, яскраві зустрічі та добрі друзі. Нехай твоє життя стане довгою мандрівкою, сповненою пригод і відкриттів. Кожен день дарує свято, а ніч – чарівну казку. Нехай завжди тобі щастить, хай дарує тобі радість кожна неповторна мить. Хай побажання з пісень для тебе здійсняться в цей день. Побільше тобі сонця, кохання, щастя, тепла і радості. Нехай це банально, але дуже важливо. Спасибі тобі, що ти в нас є. Daha çok küçücüksün, yeni bir hayat var önünde. Kendini bilirsen, yürüdüğün yol seninle. Yeni doğmuş bir bebek, yeni açmış bir çiçek gibi. Bir ömür var önümde, yaşarım istediğim gibi. Bazen sıkılırsın, bazen bunalırsın hayattan. Biliyorum. Yeter ki iste, sakın kopma hayattan. Farkındayım. Bir gün her şey değişir, anlamak zor gelir bana.